Скільки б нам не було років, а новорічних свят кожен очікує немов дива, і диваті іноді дійсно трапляються. Ну, хоч би зараз. Хочете, наприклад, снігу, рясного, пухнастого, новорічного? Будь ласка! Вітаємо вас, дорогі друзі! Цієї передноворічної ночі в полі нашого зору провідні артисти Кіровоградщини. Чим запам'ятався їм рік старий і чого вони очікують від нового? Дізнаємося прямо зараз, поговоривши з кожним із них наодинці. Поки йдуть останні приготування, зазирнемо за лаштунки. Там багато цікавого. Ну що, пацани, робота йде? Кипіт? От мені цікаво, для звукорежисера, що найголовніше в минулому і майбутньому році? Звук. Саунд, так. Да. І щоб дали время почекатися. Це в наш город, камінець. А чого звукорежисер забажав би собі в наступному році? От цікаво. В наступному більш апаратури файної, більш артистів, більш досконалих. Ну і здоров'я. Собі і всім. Як всі нормальні люди. Щастя, здоров'я, любві. И удачи. А искусство вам больше? Куда я от него уже денусь? Никуда. Поэтому вот так. А счастье в том, что занимаюсь любимым делом. Счастье в том, что все друзья и близкие должны быть здоровыми. А все остальное... Счастье інших, счастье для тебя. Можно так сформулировать? Ну да. Потому что если вокруг тебя несчастные люди, то себя как-то ты нормальным счастливым человеком не будешь ощущать. И когда твои друзья счастливы, тебе улыбаются, хочется им творить добро, делать хорошие поступки, ну, хочется жить и работать. Вот и все. Чего и всем желаю. Мы по життю разом, але сьогодні співаємо окремо. Це так, щоб не прибивати шанувальників один одного. Може бути, да. Може бути. У нас шанувальники спільні, так що ми отак от сьогодні вирішили. Сьогодні буде опера у новорічному настрої. Отак. Ну вже чекаємо, не дочекаємося. А ось і гвіздок програми, ведучий концерту, а за сумісництвом і його режисер-постановник Роман Бутовський. Год 2017 запомнився для мене колоссальными событиями в творческой жизни. Для меня это были самые лучшие премьеры в театре, для меня это был юбилей театра «Резонанс», в котором я принимал непосредственное участие. Это было то, что дарит мне радость. В 2018 я хочу, наверное, усовершенствовать это все, усилить, гиперболизировать в какой-то положительной степени. Хочется уйти от всего плохого и положительные эмоции подарить людям. Я поздравляю вас всех с наступающим 2018 годом. Годом, ну, многие говорят, какой собаки, огненной, деревянной, это не важно абсолютно, по одной простой причине, потому что собака – это друг человека. Давайте дружить, давайте друг другу дарить положительные эмоции, строить интересные, веселые отношения и быть всегда в гармонии с собой. С наступающим Новым годом! Минулого разу Роман Бутовський перевтілювався в капризну принцесу, а цьогоріч він приміряв на себе образ відомого кіногероя з культової комедії. Мужик! Мужик з ёлки! Да, ти! Алло, добрий вечір! Можна? О, Господи, нет, я! Можна вас на секундочку вообще? Що ви здесь делаете? А ну, идите сюда ближе, а ну ближе, а еще в центр, а еще ровно, а еще вот. Стоп, букет шикарный, лицо не видно, фуражка отличная, костюм пойдет. Мужик, как тебя зовут? Дядь Митя! Сегодня, друзья, будет реально круто, реально весело, и начнут этот вечер...
они самые талантливые и самые крутые. Под ваши неслыхаемые громкие аплодисменты молодые голоса во главе народного артиста Украины Сергея Тёмина. Силы день, день, дзвоники звенять, яликовые лихтари гасково мерехтять. Hey! Силы день, день, авангард сучасного мистецтва, народний артист України Сергій Дьомін. Для нього минулий рік став доволі знаковим, адже саме 2017-го він отримав почесне звання народного артиста України. Минулий рік запам'ятався тим, що і я, і всі мої рідні більш-менш здорові, що є робота, що ми слідкуємо за календарем і що рік, який лишає нас зараз, уходить від нас, був нормальним. Чого хочеться собі побажати в наступному році? Щоб не було гірше, ніж сьогодні, це головне, по-перше, щоб всі були здорові, щоб нарешті в нашу країну прийшов мир, щоб посмішки, які ми бачимо на обличчях людей, були дійсно посмішками щасливих людей. Всім вам, рідні мої, дорогі мої, я хочу і бажаю в наступному році щастя. Хотілося, щоб наступному, в 2018 році, все було так, не було гірше, і було здоров'я, була робота, були наснага. Всім глядачам бажаю того ж, здоров'я, наснаги, приємної праці, головне – настрій. Можливо уявити святковий вечір без цього напрочуд гармонійного дуету. Оксана Яненко та Сергій Колчин – добрі друзі колективу телерадіокомпанії, виконавці, яким, здається, підвласні абсолютно всі музичні жанри. Світаю близько вісні, як вечір, наповнив сказка весінній вечір. Смотри, йде нам навстречу Новий год. Старый год мне запомнился множеством теплых моментов, знакомства с новыми людьми, с которыми я и в этом году общаюсь, а от этого года я жду изменения, может, каких-то в лучшую сторону касаемо меня. С наступающим всех Новым годом! Хочу пожелать всем тепла, много улыбок и вокруг себя любимых людей. Ця юна співачка робить лише перші кроки на професійній сцені. Та мистецтво, почуття стилю і смаку у неї в крові. Інесса Локарєва – окраса новорічного вогника.
Про цього артиста неможливо говорити без пафосу. Олександр Безай – лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів, соліст обласної філармонії, блискучий виконавець з консерваторською освітою. Кожен вихід його на сцену – феєрверк. Кожен номер – своєрідна міні-вистава. Ви знаєте, хочеться сказати, щоб наступний 2018 рік нам приніс ще більше позитивних емоцій, ще більше радості в житті. Вона нам зараз потрібна дуже. Я хочу вас поздоровити з наступаючим 2018 роком, побажати вам любові, побажати вам натхнення і побажати вам успіхів у всіх ваших починаннях. З Новим роком вас! Перед Анастасією Потоцькою відкривалися заманливі перспективи столичних оперних театрів. Але вона обрала для себе благословенну землю Кіровоградщини. Яскрава, неймовірно красива співачка з божественним сопрано ділиться з нами своїми враженнями від старого року і очікуваннями від нового. Хочеться пожелати завжди хорошого настроєння, кріпчащого здоров'я. Пусть год собаки принесе тільки благополуччя, приємних нових знайомств, нових зустріч. Пусть збудуться всі ваші бажання і пусть вони у вас будуть. Едуарда Єву особливо представляти немає потреби. Він фронтмен найцікавіших рок-проєктів, фестивалів молодіжної музики і справжній гуру в найрізноманітніших течіях і направленнях сучасного музичного мистецтва. 2017 для мене запомнився 7-літтям бюро металічного джазу. Ну, 7 років – прилічна дата. Є чим гордитися, є класні, дійсно класні концерти, є не очень классные концерты, но в целом действительно большое спасибо всем, кто приходил. Рад, что несу, как говорится, доброе, вечное, светлое, то есть музыку в массы. Спасибо вам большое, что приходили на мои концерты, на наши концерты в этом году. Ну и, собственно, желаю вам хорошей, качественной музыки, здоровья, успехов, любви в 2018. Ну и ждем на наших концертах. Они будут, как обычно, хорошие, качественные и достойные, достойные нашего зрителя. С Новым годом! Яскрава зірка на новорічному вогнику – прима театру корифеїв Олеся Бушмакіна. 2017-й для неї також запам'ятається надовго, адже окрім нових акторських робіт, успішних прем'єр, Олеся отримала високий статус – духовний скарб Кіровоградщини. Yeah.
Найбільше 2017 рік і справді запам'ятався тим, що Україна приймала Євробачення 2017. Це було незабутньо, це було круто, і ми реально показали, на що ми спроможні. Звичайно, хочеться відразу побажати усім глядачам каналу «Кіровоград» міцного здоров'я, достатку, багато-багато грошей, шаленого кохання. Ну і, звичайно, побажати того, чого ти сам собі забажаєш у цей гарний новорічний вечір. Я ніжне ласки, а я повірила в зимню сказку. А ці білі рози, а я повірила в Діда Мороза. А я повірила в щастя мішок. Дід Мороз, нам буде хорошо. Народний фольклорний ансамбль «Ексампея» теж з вдячністю згадує рік, що минає. Адже він був доволі пам'ятним для артистів. Перемоги у всеукраїнських конкурсах, гран-прі, велике турне з західними областями України, зйомки на регіональному та національному телебаченні – всього й не перелічити. Та попереду ще більше планів. У наступному році хотілося побажати колективу, знаєте, хорошої атмосфери, миру, злагоди, розуміння одне одного. І хотів побажати жителям Кропивницького добрих свят. І будьте щасливі і здорові! Ну і стосовно самої програми «Наодинці з усіма», тут без коментарів. Такої програми, такого проєкту більше немає і ніколи не буде. Тому ми вас вітаємо і, звичайно, бажаємо вам тільки нових звершень і всього найкрутішого. І дуже довго, а можна просто сказати, на сцені народний артист України Сергій Тюмєв! Трубка в сказці скрипнула, все мені ясно стало тебе, столько лет я спорив з тобою, ради цієї зустрічі з тобою. Трубка п'єта глаза моя, махаю, це було не зря. Все на світі було не напрасно було. З Новим роком! Ось так проводжали старий рік провідні артисти Кіровоградщини. Хотілося б під ваші громкі аплодисменти всіх наших артистів пригласити на цю сцену! Я б хотів, щоб ви подарили також аплодисменти чоловіку, якого узнали. Ось цей от он, дядя Мітя. Ваші аплодисменти, приємний актер, безумно талантливий шоумен Роман Бутовський, ваші аплодисменти! І ти, і я, ми веселі і сумні, цілий рік десь у тінь, все минуло як у землі. Ти мій, я зрозумів. Цілий рік без утік, кожен крапик і знайшов. Хай кожен рік і кожен день буде як свято новорічну ніч. Друзі поруч, конфеті, веселі дні. Хай кожен час і кожна мить. Yeah.
буде час, буде щастя, буде час. Хай кожен рік і кожен день буде як свято, новорічну ніч. Друзі поруч, чоткі веселі дні. Хай кожен час і кожен день буде як пісня, новорічну ніч. Тільки радість і тепло. А, ледь не забула. Цьогорічну програму її автор Роман Бутловський назвав просто і доступно «Новорічний Сабантуй». Було весело і цікаво. Актор з освітою військового перекладача, наймодніший у місті стиліст, режисер-постановник яскравих драйвових шоу-програм, пан Бутловський вміє приємно здивувати. Цікаво, що він вигадає для нас, глядачів, наступного року.